На море з довідкою від лікаря у Кирилівці на Запоріжжі чекають на майже мільйон туристів цього року. І щоб місцеві не переймалися, просять уряд дозволити вимагати в туристів медичну довідку про стан здоров'я. Вікна продовжують розповідати вам, де цього року можна відпочити в Україні. Так от, на узбережжі Азовського моря готельєри вже завзято чепурять бази відпочинку, а тамтешні надзвичайники ретельно чистять пляжі від небезпечного сміття. Андрій Почтів далі. На знелюдному пляжі Кирилівки метушаться рятувальники в гідрокостюмах. Троє водолазів готуються до генерального прибирання дна Азовського моря. Вже за лічені хвилини дістають залізну конструкцію, щільно вкриту азовськими мушлями. Уголок, кусок железа, листа. Бетонні брили і ржаве залізяча та розсипи битого скла – все це ховає курортне узбережжя Азовського моря. Щовесни місцеві рятувальники заходяться чистити пляжі від небезпечного непотребу, що скупчилося на дні після зимових штормів і яке може скалічити відпочивальників. Важке сміття, яке надзвичайникам власноруч винести на суходіл не сила, витягають лебідкою спецавтівки. Рятувальники вже очистили зо два десятки пляжів на прохання власників бази відпочинку. Торік, кажуть, у цей час прибрали втричі більше. Минулого року на цей час було вже обстежено близько баз 60. І за карантину зараз в основному всі вижидають. Надеемся, все-таки откроемся. Отдыхающие к нам приедут. Рады будем всех видеть. Пан Микола, директор однієї з-поміж двох сотень кирилівських баз відпочинку, показує вікнам першу партію дезінфікуючої рідини, що довелося придбати цьогоріч перед початком сезону. Обеззараживання рук для працівників, для відпочиваючих бази буде розставлено обов'язково на кожному вході, на кожному етажі, в кожному номері. Директор бази певнить, усі його підлеглі обов'язково працюватимуть у захисних масках, а кожному відпочивальникові мірятимуть температуру. Тепер тут сушать голову, як змусити людей не скупчуватися на пляжі. Під цим навісом у затінку зазвичай від сонця ховаються десятки відпочивальників. Утім, цьогоріч адміністрація бази та тутешній рятувальник вмовлятимуть людей тримати безпечну відстань. Та лежаки на пляжі розмістять щонайменше за 1,5 метра один від одного. У крайньому разі готові вимагати від відпочивальників перед заселенням довідку від лікаря. По логіці речей, треба було б, звісно, у людей спрашувати, даби не здесь... Не разводить карантин, ну, уже такой более жесткий, то есть, чтобы сюда приехали здоровые отдыхающие и еще больше оздоровились. Утім, така ідея готельєрів, з якою вони звернулися до сільради, тутешньому селищному голові не до душі. То, каже, зайвий клопіт, що може відлякати туристів. А їх тут цього сезону сподіваються побачити щонайменше з мільйон. Якщо не дай Бог, щоб у нас не случилося нещастя, да, от з цими, щоб не було вспышки, то... Я не вижу никаких преград для того, чтобы люди спокойно ехали. Более того, скажу, что сегодня базы отдыха говорят о том, что очень-очень много людей интересуются отдыхом. Много людей, которые никогда в Кирилловке не отдыхали, сегодня также звонят, интересуются. Тим часом водолази, які чи не першими навесні занурюються в море, певнять, вода теплішає щодня. Вода градусова сейчас, на данный момент градусов 15. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.